З метою попередження виникнення пожежі загорань на хлібних масивах інспекторським складом Покровського районного управління здійснюється комплекс інформаційно-профілактичних заходів щодо забезпечення належного стану пожежної безпеки і підготовки сільгосппідприємств. Так, 7 липня проведено відповідні семінари з працівниками приватного акціонерного товариства АПК «Інвест» з питань забезпечення мінної та пожежної безпеки в період підготовки і збирання врожаю.